За підрахунками організаторів, біля пам'ятника Героям Небесної Сотні зібралось 3 сотні містян. Співорганізаторка акції Ірина Абрамова говорить, у всіх українців має бути лише одна позиція. Тільки нашою нацією, тільки нашою державою, інтересами держави, більше нічим. Ми не може наше українське військо відступати з наших українських територій. Має бути лише одна позиція. Ми повинні звільнити захоплені території від незаконних збройних формувань. Це має не наша армія відступати, мають відступати бойовики. Ірина Абрамова говорить, в акції участь беруть представники всіх проукраїнських організацій Миколаєва. Ні капітуляць! Ні капітуляць! Ні капітуляць! Біля меморіалу «Струни пам'яті» – мітинг. Ну, це ж очевидні речі. Якщо ми українці, якщо ми боліємо за нашу країну, то потрібно якось її захищати. Це наш конституційний обов'язок, територіальна цілісність, ну і таке інше. Ну, зараз просто така ситуація, такий час, в котрий не можна просто сидіти мовчки і скласти руки. Так? Потрібно показувати свою позицію, відстоювати її. А тим паче, якщо річ йде про саме територіальну цілісність і взагалі про майбутнє нашої країни. За підрахунками поліції, в акції участь взяли близько 200 людей. Валентина Гурова, Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.